Привіт-привіт! І сьогодні я хочу записати це коротке відео, яке я записую щотижня, і розповісти про свій день, як пройшов мій день. How did my day pass? How did I spend my day? Як пройшов мій день? Тож, сьогодні я була в церкві, церква Church. Сьогодні я була в церкві. І зараз ви можете почути спів пташок. Тому що зараз вечір. Зараз сутінки, twilight, сутінки. І тому зараз пташки співають вечірню пісню, вечірню колискову, evening lullaby. І я дуже-дуже люблю слухати ранкову і вечірню колискову. Зранку це, звичайно, не колискова, це ранкова пісня. І я покажу, наскільки зараз темно. Вже дійсно вечір, сутінки, і я вирішила в цей самий момент записати це відео, коротке відео, під спів пташок. Мені здається, це дуже гарний момент, щоб записати відео. І я вирішила теж запалити свічки свідомо. І вирішила записати це відео при світлі свічок. Я маю ще одну свічку. Я дуже люблю цю свічку, бо вона пахне як сандалове дерево. Spa Collection Scented Candle Sandalwood. I love it so much. I think it's very cozy. Дуже затишно. And I can tell you some scary stories. No, just joking, but it's a cool effect, isn't it? It's kind of fun to play around. Дуже весело. Отож, як я вже й сказала, я хочу сьогодні розповісти про свій день. Зранку я пішла до церкви, і потім я пішла в квітковий центр, тобто в центр, садовий центр, де можна купити квіти, кущі, дерева, приправи і так далі. Це великий садовий центр, де я колись працювала декілька місяців, some few months, декілька місяців, і я купила 3 кущі малини, тому що малина – це моя улюблена ягіда. My favorite berry of all times is I forgot the English word, but you can see in the captions, if you follow me up with the captions, you probably see the translation. That's malina. Malina is malina. І я купила тюльпан, який зараз стоїть у мене на вікні. І для мене тюльпан – це символ весни, і тому я його купила. А ще вчора я не їла цілий день. I did not eat yesterday the whole day. Чому? Why? Тому що вчора була нова луна. Yesterday was the new moon, the first day of the new moon in Pisces. Перший день нової луни в Рибі. Риба
це знак зодіаку. І я вирішила зробити весняний детокс, весняну чистку, cleansing. І я не їла вчора цілий день. І тому сьогодні зранку я зробила breakfast, тобто break fast. Це дослівно я перервала своє голодання. I broke my fast. Перервала голодання і з'їла яблуко. І це було дуже смачно. Також вчора я перебрала свій гардероб і відсортувала речі, які я не ношу, that I do not wear, які мені не подобаються, that I do not like, і які мені не потрібні, that I do not need. І для мене це був символ приходу весни. Я зробила чистку в організмі, so I did the body cleanse. Я зробила чистку в гардеробі, in the wardrobe, і я прибрала свою кімнату вчора. І сьогодні я сходила до церкви і купила квіти. І тепер ось можете побачити трошки, як я їду на велосипеді і з цими квітами. Сьогодні я купила квіти. Я дуже люблю квіти. Зараз весна. І я вирішила купити квіти і малину на балкон, щоб потім їсти малину і нюхати квіти. Я люблю запах квітів. На щастя, я живу в маленькому селі, в будинку, де є сад і балкон. На балконі я можу вирощувати безліч квітів. Наприклад, соняшник або ягоди, такі як малина, або овочі, такі як чері, томати. А чи любиш ти вирощувати квіти? Пиши в коментарях. Я купила тюльпан, малину, ще один кущ малини, квітковий мікс для пчіл, ще один сорт квіток люпіни і блакитні квітки альпенастер. Ще хазяйка купила гвоздики. Це гвоздики для входу.
І я купила ще шалфей і жовті квіти, тому що я дуже люблю жовтий колір. Дуже пахне тюльпан, дуже пахучий, дуже красивий. Також я знайшла на вулиці коробку з речами, яку люди віддавали, тобто дарували, бо вона не потрібна була. Ця коробка стояла на вулиці, на дорозі, і у вас таке буває, що іноді ви знаходите якраз те, що вам необхідно. Я якраз хотіла собі мати такі холсти для малювання, тому що я малюю. І також тут є горшик для квітів, рамки і цікава книжка, дуже товста, по-німецьки, яка називається «Хвороби як символ». Це книжка про психосоматику і інтегральну медицину. І вона дуже-дуже товста. І я думаю, це буде цікаво. Я думаю, що ця книга буде для мене цікава, тому що я цікавлюся психологією і, зокрема, психосоматикою. Також в коробці є корзинка, дуже мила корзинка. І ще одна тарілочка з ось таким, схоже трохи на гніздо пташки. І якщо хтось куплятиме мої картини на Etsy, то я зможу це використовувати як матеріал, щоб безпечно доставляти мою картину. Тому дуже цінна знахідка. Пишіть в коментарях, якщо там, де ви живете, теж можна іноді на вулицях знаходити ось такі знахідки, такі подарунки долі. І дуже гарно, коли знаходиш якраз те, що тобі потрібно. Хотіла з вами поділитися цією знахідкою. Зараз я піду всередину, в будинок, і буду прибирати ванну кімнату. І потім буду обробляти це відео, щоб сьогодні воно вийшло в YouTube. Бо, як ви знаєте, по неділям, тобто щонеділі, я викладаю одне відео на YouTube. І сьогодні неділя, тож незабаром, сподіваюся, ви його теж побачите. Напевно, зараз ви його і бачите. Ось, і бажаю вам гарного часу, гарного тижня і вдалої неділі. І тепер питання до тебе. Question to you. Як ти провів чи провела свої вихідні? Що ти робив, що ти робила? Пиши в коментарях.
І, звичайно, приєднуйся до суспільства Patreon і ставай членом суспільства Patreon, якщо хочеш мене підтримати. Твоя підтримка дуже цінна, і я щиро дякую всім, хто мене підтримує. Бажаю гарної неділі та побачимося наступної неділі.